пред'явив пік-пік і все, комп'ютер сработав і поїхав далі. З 1 березня перетнути кордони з Росією за внутрішнім паспортом або свідоцтвом про народження неможливо. Тепер людей пропускають тільки за наявності закордонного паспорту. У пункті пропуску Губтівка, що на Харківщині, показують, як все працює. Процес відбувається автоматично. Паспортний документ для закордонних поїздок громадян України зчитується пристроєм. Там знаходиться чіп в паспортному документі. І дані майже 3-2 секунди і вже в базі даних знаходяться. Взагалі я їжджу постійно по загранпаспорту. Це дійсно швидше все це діло відбувається. Ну, опять же, государство загоняет людей, чтобы они делали что? Загранпаспорта для того, чтобы съездить в Россию. Бред, да? А Россия не требует загранпаспортов. Все, до свидания. Вы хотите сказать, что быстрота прохождения там, этого пограничного контроля? Абсолютно. Там может на какие-то секунды. А для тех, у кого родственники, там дедушки, бабушки, он там, получал я его в Дергачах. Плюс, не знаю. Ну, мне молодому, ладно, может пригодиться, я там злітаю де-небудь в Єгипет, в Турцію, а дедушка і бабушка, я думаю, вряд ли полетить. У прикордонній службі пояснюють, нововведення покликане запобігти використанню підробок внутрішніх паспортів і свідоцтв про народження. Мовляв, ступінь захисту цих документів низький. Громадяни, які раніше виїжджали до Російської Федерації, мають змогу вернутися ще по паспорту громадянина України та діти по свідоцтву про народження. 1 і 2 березня через відсутність закордонного паспорта до Росії не пустили 22 людини. Анна Шевченко та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».